Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Сказав також їм і притчу про те, як треба завжди молитися і не западати духом, кажучи: в одному місті був суддя, як і Бога не боївся, і людей не соромився. В тому ж місці була одна вдова, і вона приходила до нього і говорила: «Захисти мене від супротивника мого». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більш докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Кажу вам, що захистить їх скоро». Слово Господнє. Слово тобі, Христе. Возлюблені, якщо уважно слухати сьогоднішню літургію слова і перше читання, і Євангеліє, то можемо помітити, що Господь в сьогоднішній день звертає наш погляд на молитву. В першому читанні чуємо про Мойсея, який молився, тримаючи руки, і тоді Ізраїль перемагав. В Євангелії чуємо, власне, цей образ про бідну вдову. І якщо пороздумувати, можемо поставити собі цілком логічне питання. Невже Господь потребує всіх цих змагань людини, всіх цих зусиль і інколи довгих-довгих годин на колінах, щоб почути? Невже Господь Бог так далеко від потреби людини? Це питання дуже актуально, особливо в складних моментах життя. Але що також можна помітити, що Господь Бог завжди є поряд людини, поряд з нею. І Господь Бог наче очищає людину для того, щоб людина запитала себе, чи це дійсно те, чого я потребую. Пригадується такий фрагмент життя, який, можливо, неодноразово помічали, коли в літньому парку батьки гуляють з дитиною і питаються дитини: «Ти хочеш солодкої вати?» Дитина: «Так, хочу». Ну, скубнула трошки. Пізніше: «А ти хочеш соку? Хочеш морозива?» Ну, скубнула трохи. І так трошки понад'їдала, але чи дитина цього хотіла? Ось це розпізнання, власне, цієї потреби, дозріння до того, що насправді людина прагне в житті, до чого вона прямує. Такий образ, який може бути також прикладом розпізнання потреб, він походить з якихось старого фільму, з такого бойовика, коли головний актор, перемагаючи злиднів, потрапляє в певний момент в кімнату, в якій знаходиться дуже багато дзеркал. І він не може віднайтися в ній. Він намагається знайти супротивника, намагається зрозуміти, де він.
І ось у нього боротьба. І до моменту, поки він не розбив повністю усіх дзеркал, він не може перемогти. І дійсно, тут є аналогія до духовного життя людини. Тому що ми інколи на протязі життя стільки набудуємо дзеркал, в яких часто не в стані розпізнати справжнього обличчя Господа Бога, в якому часто не в стані віднайти самого себе. І витривала молитва, вона допомагає зруйнувати ті дзеркала, які здаються бути реальністю. Витривала молитва допомагає віднайти самого себе, віднайти Господа Бога, справжнє призначення людини. Тому що якщо навіть подивитися на Господа Ісуса Христа, на Пресвяту Богородицю Діву, які неодмінно були переплетені з молитвою, то можемо помітити, що по-людськи складно помітити ефект молитви, так? Тому що ми молимося зазвичай про добродолю, про щастя, про здоров'я, про залагодження певних труднощів. Але коли помітимо в образі Пресвятої Богородиці те, що молитва для неї була джерелом слідування за Господом, прямування до дальшої мети, аніж земна, то тоді відкривається справжній цвіт молитви, справжній сенс. Десь чув такі слова, що молитва є матір'ю віри. Та й дійсно, якщо забракне молитви в житті, витривалої, такої, яка не концентрується на прийдешніх речах, але на вічних, на тому, щоб провадити людину до прощення, на тому, щоб простити і просити для того, щоб просити прощення для інших, для того, щоб зустріти Господа, то тоді і віра може заникнути, можна просто її втратити. Господь Бог в Євангелії сьогодні говорить, ставить таких два образи. Перший образ – це несправедливого судді, а інший образ – вдови. Що стосується ось цього судді, який не боявся і людей, і не боявся Бога, і людей не шанував, насправді це образ, який ближчий Йоанну Хрестителю, його вченню, так бути справедливими. І Господь наче черпає від Йоанна Хрестителя цей образ, щоб показати людину, яка не має цінностей, яка не має принципів, для якої, можна сказати, є певним кар'єристом, який не має жодних таких обмежень і є великим поціновувачем влади. Але з іншої показує ось цю вдову. На сьогоднішній день, можливо, складно собі в повноті уявити образ вдови, тому що в суспільстві так, ну, хтось вдовою є, так, той, хто втратив чоловіка, але, по суті, дуже багато можливостей є. По суті, ті самі, що і у невдів. Але на той час вдова була дійсно відображенням, вдова, сирота, була відображенням найпотребуючих верств суспільства. Категорії людей, які знаходяться на маргінесі. Тому що вдова дійсно залишалася десь на узбіччі і мала виховувати дитину і молитися Господу Богу, а й бути таким образом дійсно жертви. І також в українській традиції, в українській літературі образ вдови, він також досить такий маргіналізований, але з іншої сторони він має декілька складових. От навіть вдова це була та, хто цінувалася перше подружжя, так, з сім чоловіком, і вона мала омолювати чоловіка, так, була в селищі чи в місцевості таким образом такої покути. Була тією, хто навіть на весілля запрошували, не на всі частини, тільки на другі частини, там, де не було, власне, там благословіння і так далі, тому що несла в собі такий образ певної невдачі. І навіть Ліна Костенко казала, що вдова – це тінь серед людей, свіча, що догорає. Такий досить негативний.
Але насправді цей образ вдови, він дуже, дуже близький людині, яка страждає, яка втратила. І можемо сказати, що і наше суспільство в обличчі війни є певний, носить певен образ, певні нариси тієї вдови. Жінки, які чекають своїх дітей і не мають вістки. Так, це образ вдови, яка тужить, яка сумує, яка оплакує, але з надією очікує. Це образ чоловіків, дружини, яких знаходяться десь далеко і змушені захищати свою країну. Це також образ вдови. Це рана, яку носимо в своєму серці. Але що Господь Бог показує? Що Він не залишає вдови. Він показує її як образ наполегливості. Наполегливості в доброму. Наполегливості у відносинах з Господом Богом. І він показує, як антигероя, власне, ось цього суддю, який не боявся Бога, і показує, що навіть якщо здається, що вас ніхто не чує, то Господь ваш, який є милосердним, чує і бачить все. Якщо людина залишає молитву, залишається без молитви, можна сказати, це є образ духовного сирітства. Сирітство, в якому помирає віра. Але тоді втрачається сенс життя, втрачається сенс духовного розвитку. А отже, не втрачаємо молитви, щоб бути багатим вірою. Не втрачаємо молитви, щоб на щодень збагачуватися і збагачувати інших. І щоб прямувати за Господом. Навіть якщо є життя таке штернисте, як і у нього. Але пам'ятаємо, що віра дає те, що тут, за життя, ми єднаємося не лише з мукою і стражданням, але також і з воскресінням Його Сина. Нехай Господь дає таку міць, щоб ми були переконані, що молитва є неодмінним таким атрибутом християнського життя. Амінь.